Ну, це наш перший тур. Було дуже доволі важко, тому що наша команда зібралася дуже пізно, типу, склад, і ми ще не зіграні. У нас щось виходило, щось не виходило, але я думаю, коли ми зіграємося, ми будемо грати набагато краще. Дякую команді Франківську. Ну, це для нас дуже важливі ігри, аби якби зробити командний дух, типу, і зігратися. Добрий день. Сьогодні зовсім інша гра була. От, вдалися в знаки проблеми з глибиною складу нашого. От, тобто ми маємо 4 досвідчених гравців, але 2 з них трошки не мали системної підготовки. От, маємо 4 перспективних гравчин, які грають на перспективу і мають дуже нестабільну гру. Тобто можуть в якийсь момент видати блискучий відрізок, а в якийсь момент навпаки зробити якусь дитячу помилку. От. І маємо дуже молодих дівчат Київського спортивного ліцею, інтернату, які також отримали свої невеличкі, але секунди. Що стосовно рахунку, то, на жаль, сьогодні не вийшло дати бій. Більш-менш перша чверть, а потім дівчата посипались трошки, десь не виконали завдання. Ну, є над чим працювати. Як сказала Катерина, то в принципі ми дуже пізно зібралися, дуже мало часу було на підготовку. Але ці проблеми, то як кажуть, на виправдання. Ні, ми маємо працювати, маємо зробити аналіз, зробити висновки і на майбутнє не повторювати цих помилок, а грати і піднімати свій рівень гри, як команди, так і кожного гравця окремо. Добре те, що ми перемогли. Перша гра була важка, але я думаю, це через те, що ми всі хвилювалися, давно не грали вже 5-5, дехто переключався з 3-3, а сьогодні вже в нас більш була добра гра, більше всього вийшло, ми більш були впевнені у собі, тому такий результат. Команда дуже змінилася цього року, але Юрій Михайлович розраховує ще на декількох гравців, тому це ще не остаточний наш вклад. Ну, по-перше, я вже дякую вболівальникам, які були, вболівали за нас, які онлайн дивляться нас. Щиро дякуємо вам та дуже хочемо, щоб весь наш сезон ви нас підтримували. Ми будемо намагатися перемагати, грати для вас та показувати гарну гру. Ну, сьогодні вдалося використати в ротації всіх 12 гравців, які були заявлені на гру. Вчора десь була в нас нервова гра, тому що ми не попали, багато таких вільних кітків. Сьогодні дівчата вийшли з таким хорошим настроєм і в такому високому темпі провели всю гру. Ну, я рахую, що заслужено перемогли, виходить. Це добре, тому що початок сезону, багато стикнулося з кадровими проблемами наш клуб перед початком сезону. Ну, зараз будемо потрохи набирати форму і готуватись до наступних ігор з Вінниці. Ну, сьогодні всі забивали, сьогодні Уляна Космонь забила трьохочкове, Ліза Радуловська, всі 12 чоловік, хто були в ротації, сьогодні відіграли дуже гарну гру і заслужено, я рахую, перемогли. Ну, вже молодший склад у нас на слідуючий тиждень зіграє в вищій лізі, фармклуб наш проти Миколаєва. Будемо готуватися до наступних ігор в вищій лізі проти Миколаєва і в суперлізі проти Вінниці. Вінниця, до речі, вчора перемогла Одесу, тому зараз треба 2 тижні в нас до початку цієї гри, добре підготуватися. Ну, головне набрати кондиції, тому що десь багато дівчат перехворіло. Дашка Кононченко з температурою 2 гри провела. Ну, я думаю, що наші, як то кажуть, негаразди вже позаду. Зараз ми будемо тільки набирати і будемо з кожною грою прибавляти.